Вітання, друзі, Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 6 червня, це четвер. Ви на фабриці новин. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані, поставте подобайку цьому відео. Пишіть свої коментарі та ставайте нашими спонсорами. Отже, ми розпочинаємо одразу з півночі, де власне працює. Вчора заявив про це головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він казав, що Харківський та Купінський напрямок в фокусі його уваги десь тут працює наш головнокомандувач, і відтак сказав. Про те, що в принципі ці два напрямки Харківський та Купінський, вони є дуже серйозними до уваги противником. Зараз зокрема на Харківщині тривають зустрічні бої. Давайте про це спершу і почнемо. Вовчанськ тут якраз такі є зустрічні бої. Контратакуємо ми контратакує противник. Тобто, в північному секторі зараз зав'язалася дуже серйозна тижба, Бо у росіян зайшло певне поповнення. Певне поповнення ще раніше відбулося, і у нас ворог на жаль продовжує суттєво знищувати місто, просто внуль стираючи. Сирський каже, що у Чанську наша головна задача на цьому етапі, на нинішньому етапі боїв це стримати противника, завдати йому максимальний втрат та поступово просуватися вперед для звільнення наших територій. Вчора з'явилося ось таке відео із рухом українського Хамві, тобто бродне автомобіля. На е, північному секторі Вовчанська, тобто там, де якраз таки були проведені наші контратаки, очевидь, відбуваються ось ці всі контратакувальні дії, але я в чергове не втомлююся повторювати. і дуже важливо запевнити усіх, що це не є щось отаке кардинальне, не є відкриття дозволу від американців завдавати хаймар ударів по території Білгородщини е, кардинальною зміною війні, ні те, що щось змінить, те, що зараз переверне з ніг на голову, усе ні, це звичайна робота. Навіть по вовчанську зараз наші бійці виборюють кращі позиції тактичні для оборони майбутньої оборони, тому що росіяни, в очевидь, що будуть далі робити накати на цю ділянку території, і будуть продовжуватися бойові дії вестися тут. Вони будуть продовжувати е спробувати е захопити Вовчанськ. Вони будуть продовжувати робити з нього таке місце бойової слави, як вони раніше це робили, і з Бахмутом і завдяки Дівкою, і от для того щоб на кращих позиціях приймати в лапках приймати противника. Ну мац нас зустрічати звісно їхні бої. От саме для цього зараз відбуваються наші дії. Я кардинально не згодний із висновками, наприклад, німецького аналітика Юліана репке щодо якого і так багато скептицизму. От він буквально напередодні в. Своєму огляді в більді писав, що ЗСУ кардинально змінили тактику, що ударами Хаймарсів вони кардинально щось поміняли. Ні, знову ж таки, я повторююся, я не згоден. Це звичайна робота, важка, але звичайна робота наших захисників. Просто зараз вони її почали виконувати так, як це потрібно, так як книжка пише, як то кажуть, а не якось збочено схиблено, так як раніше нам не давали задавати ударів по тилах противника. Тобто. Це те сама робота, яку виконували наші захисники з червня 2022 року. Відколи з'явилися хаймарси. Зараз просто з'явився дозвіл завдавати по цих оперативних тилах на Білгородчині та Курщині. Зараз є можливість це робити зараз. Є снаряди для того, щоб це робити, і зараз є політична воля, і власне це все перетворюється просто в звичайну військову, за доктринально, скажімо так, доктринальні бої в підсумку. Вони не перевернуть з ніг на. Голову війну ще раз я повторююся. Вони дозволять здійснити ефективну оборону е, півночі Харківщини, вбити більше. Особового складу противника знищити більше їхньої техніки чи відобразиться це на фронті безсумнівно, тому що якби росіяни поповнивши цей напрямок своїми ресурсами і стратегічними резервами прорвалися, наприклад, в тил Куп'янщини або до відстані артилерійського пострілу по Харкову, то звісно, це б зараз були б зовсім інші проблеми для збройних сил України. А так наразі ми говоримо про бої у Вовчанську і про зустрічні бої там і власне ці удари по оперативному тилу якраз таки і дозволяють стримувати подальші Осування противника, ось головна задача, е, власне, знов ж таки, якби ці прориви сталися, а ворог хотів ледь не по лінію старий Салтів Великий Бурлук вийти у ході своїх наступальних акцій по півночі Харківщини, то звісно, ми би зараз говорили про зовсім іншу картину на Куп'янщині. Втім, і так зараз без того там не солодко. Е, знову ж таки сирський, який працює і окрім Харківського, і на Куп'янському напрямку він відзначає, що зараз там дуже складна ситуація. Противник намагається прорвати нашу оборону з двох напрямків. Ми говоримо про Сватівський напрямок. Ми говоримо про північно-куп'янський напрямок. Тривають жорсткі бої. Наше завдання каже генерал полковник Сирський: зупинити противника і примусити перейти його до оборони. В нас є шанси змінити обстановку на нашу користь на цьому напрямку нині. Третя штурмова, як відомо, вона ще раніше на напрямку борової вела ось ці оборонні дії. Була введена в бої тут. Принаймні, окремі її батальйони. Вони тримають на напрямку там, де росіяни якраз таки намагаються прорвати нашу оборону. Вони тримають цю оборону і там дуже щільні бої. Один із таких епізодів вчора на офіційній сторінці третьої штурмової бригади з'явився з десятками накатів противника щодня. Це уривок відео із камери GoPro одного із бійців 3-ї штурмової бригади, друга коса інтенсивні штурми, в яких він бере участь спочатку. Бачите, ще висуваючись лише до позиції, потім потрапляючи під стрілецький вогонь з боку противника, пробираючись через усі всі хащі, Повністю тотально знищених лісів посадок на харківському напрямку забігає в бліндаж до на наших бійців, і там вони вже зустрічають бої із противником. Власне, друг кос знову ж таки, боєць третьої штурмової бригади він опублікував це відео. Хоча дуже інтенсивні штурми йшли на позиції наших військ, він записав відео, де ну це знаєте. Це дуже щемить серце. Насправді слухати е, такі. Я зараз розжину скажімо, так покажу його відео його звернення. Е, щемливо слухати такі звернення від наших бійців, коли він каже, нас намагаються взяти в оточення Ми вже три накати відбили від противника, е, не знаю чи я виберуся звідси, але одразу забігаючи наперед, бійцеві вдалося вибратися. Медики йому надали. Невідкладну допомогу, попри те, що він в ході цих штурмів був трьохсотим, тобто був пораненим. Ну і я так скажу, що позицію вдалося втримати. При цьому знищивши велику кількість росіян. Все це Харківщина, все це бої, які там веде один із батальйонів. Ну не один, але частина, скажімо так, батальйонів третьої штурмової бригади. Отже, слухаймо пряму мову від бійця третьої штурмової друга коса. Дуже точне накат, На збіває людей. Я не знаю. Відулі я відсюда коротше. Ну, ну вчора скока. Нормально, мене на барані. А сьогодні не знаю. надеюсь, то відео вийде. Він отримав поранення. Потім э, в частині відео, яке виклав третя штурмова, видно, як кос перебуває у шпиталі. Він живий, він вижив, з ним все гаразд. Бійці його побратими втримали позицію. Тут дуже надзвичайно інтенсивні насправді бої, що на Харківщині. Е, крім цього, однак вчора низка відео з'явилися зокрема із цього е, лимано-купінського напрямку з, зі знищенням російських зенітних ракетних комплексів. Говоримо насамперед про ТОР. Вчора було взагалі падіння тору на усіх без виключення ділянках фронту. І детальніше зараз давайте розберемо по них. Отже, 77 сьома бригада аеромобільна десантно штурмових військ. Вона показала, як урожай тор М. Два, як зазначається, товстим FPV що таке товстий fpv дрон це дрон зі збільшеною бойовою частиною. Тобто дійшли, захопили. Знищили до речі, зазначають бійці 77-ї бригади, що це в межах державних закупівель такі дрон був поставлений, і такі дронів стає все більше. радує той факт, що держава уже зараз той свій окреслений план один мільйон дронів починає виконувати. Ну хоча, звісно, що до мільйону ще дуже і дуже далеко, але щось починає з'являтися. Отже, це один тор е, уражений якраз на харківському напрямку. Другий е, трішечки південніше на Лиманському фронті е, поблизу е, житлівки це бійці 95 п'ятої. Десантно штурмової бригади, тобто десантники, штурмовики та десантники на цьому напрямку, тобто еліта наша стримує противника, і це якраз таки свідчить про ту інтенсивність боїв. Ще один тор уразили бійці 95-ї, окремої десантно-штурмової бригади. Як зазначають аналітики Deep State, які так само опрацювали це відео, що останнім часом не часто зустрінеш відео роботи 95-ки, хоча бригада робить дуже і дуже багато. І це відео зі знищенням тора, ураженням, можна сказати, тора. Це лише. Це крапля в морі щодо тої роботи, яку вони виконують на ості лимано-куп'янській осі. Це нагадую, Луганщина, житлівка, е, такий населений пункт, е, де бійці. 95-ки відпрацьовують по противнику От тор уражений. Він ще продовжує рух, але потім в підсумку зупиняти. Тобто він не знищений. Він суттєво пошкоджений, але, вочевидь, не зможе виконувати далі свої функціональні обов'язки. От, змушений зупинитися посеред дороги ця зенітна ракетна установка противника. І ми її записуємо як другий на цьому напрямку. Знищений тор торки виведений з ладу тор противника. Крім цього, з'явилося вчора ще такі. от допис від Дмитра Плетенчука. Це начальник. Прес-центру сил оборони Півдня. Отже, він повідомив, що окрім торів, ще й панцирі. Окрім того, на північному напрямку, на південному у нас мінус два панцирі було за учора. Туди ж і командний пункт, та пункт управління дронами. Дуже і дуже приємні новини від Дмитра Плетенчука. Е, дуже багато радості вони викликають. Загалом то, скажімо так, про технології, про дрони, які справді відіграють дуже важливу роль. Зокрема, і от, от ураженні, е, давайте що звичайних е, звичайними дронами, там п'ятсот тисяч доларів вартості, е, дорожезні зенітні ракетні комплекси вражає. Це Тор, той же от те, що каже Плетенчук, панцирі, це реально дорогі цяцькі, які за рахунок одного дрону знищуються. Тим паче, що технології покращуються, і з Бердянського напрямку бійці такого підрозділу, як булава, це рубак ротударних безпілотників президентської бригади, яка тримає оборону тут на Бердянському напрямку Старомайорське, урожайне. До речі, цей напрямок, про який я. Дуже давно говорив про те, що він є медійно недокомунікованим. Але за останні місяці він став справді одним з найгарячіших. Тут постійно тривають атаки. в Старомайорському на щастя не дається як слід закріпитися. Противнику їх тут великій кількості знищують ті бійці. Тих бригад, що в нас тут розташовується одним із них, є окрема президентська бригада. Так, от підрозділи підрозділ булава оператори цього підрозділу, якраз президентської бригади. Вони показали дрон від виробника дики Шершні, який уже працює з системою машинного зору з фіксації цілі, автономне доведенням до цілі за моїми даними від тих бійців з різних напрямків таких дронів зараз справді стає більше. То пригадуєте колись Сергій Стерненко оприлюднював подібні відео. Але тоді ще була дуже сира технологія. Були проблеми по доведенню на завершальній фазі цього дрона до відповідно своєї мети та своєї цілі. Зараз же все більше і більше таких якісних дронів стає. І конкретно це кадр демонструє, як оператори булави вражають ворожий та. Танк при цьому оминаючи перешкоди від засобів радіоелектронної боротьби противника. Тобто, в чому головна фішка машинного зору є автоматично доведення до цілі: що коли летить дрон, на нього починає впливати реп з метою того, щоб його там загасити, що він просто впав або втратив керування, цьому дрону даруйте йому байдуже. Він просто, навіть попри те, що реп працює, він захоплює ціль, доходить до неї і бем, Вражає так сталося із цим танком на Бердянському напрямку. і я сподіваюся, що таких уражень буде ставати більше. Тим паче, це дуже і дуже цінна штука. Такі дрони по зенітних ракетних комплексах, по тих же ребах, які відпрацьовують, дуже віриться, що такого буде ставати більше. При цьому на жаль, є і успіхи противника, про які варто говорити. От Діпстейт невеличке просування позначило в секторі Красногорівки. Це у нас ем, Марінський напрямок, або радше зараз як його позначають, Курахівський напрямок, де е, тривають дуже інтенсивні бої. Одразу в кількох точках. Це ми і говоримо про Красногорівку, і Георгіївку, і Побєду, і Новомихайлівку, і врешті солодке водяне. Ось ця лінія. Всюди тут е, доволі такі значні. За інтенсивністю бої тривають з метою протискання нашої оборони ще більш серйозні бої тривають на усьому секторі Покровського фронту. Просування в Архангельському позначили на своїй карті аналітики Дівстейт. На жаль, все це. Прочитана була ця книга, що будуть відбуватися такі подальші просування росіян. Наскільки зараз тут можна говорити про їхні можливості вийти через Олександропіль е та Олександр Калинину до Костянтинівки, я не готовий сказати, тому що е ці плани противника по заходженню в тил Турецька читалися. Не можна сказати, що зараз ця небезпека ліквідована, але ну наразі маємо те, що маємо. Е ворог просувається, наскільки вдасться його далі стримувати, тут важко сказати, але ситуація об'єктивно зараз найскладніша на Авдіївському напрямку або на Покровському напрямку, загострюється вона і на Бахмутському. Я от про це буквально вчора розповідав. Що найближчим часом особисто я очікую. Ну і не тільки я, але й багато аналітиків очікують погіршення ситуації під часовим яром, тому що ворог тут впритул підступився до каналу Сіверський Донець Донбас до нашої головної лінії оборони на цьому напрямку, і намагається створити плацдарми уже на захід цього каналу. Йому наразі це не дають зробити. Відбувають штурми, збільшилася кількість бронетехніки на цьому напрямку. Зокрема, це можна простежити із відео е, наших штурмових бригад державної прикордонної служби, які якраз і демонструють ось це відбиття спільно із 28-ю бригадою. Щоправда, це не безпосередньо сектор часового яру, а трішечки південніше. От вони демонструють, як відбуваються атаку противника. Багато велика кількість знищеної бронетехніки, семеро окупантів. Це якщо говорити про особовий склад. Фат було ліквідовано ще 13 поранено, тобто мінус 20 бійців Військовослужбовців армії противника, і до речі, от в цьому відео дуже такий цікавий факт про те, як наші бійці вправно справляються із танками-мангалами, тобто, коли наварені на танки купа решіток зверху, з боку, знизу, як їх обходять саме fpv дрони. Пригадуєте, от вчора. Хто слухав звернення президента? Ну точніше, це було позавчорашнє звернення президента. Вчора зранку воно вже було розтаражоване по наших змі. Так ось Володимир Зеленський казав, що fpv дрони, ударні безпілотники, дозволили. Втримати фронт, коли була кризова патова по суті, що ситуація із забезпеченням артилерійськими боєприпасами, зокрема, ми говоримо від головного е, союзника від Сполучених Штатів Америки, і вони продовжують нарощувати ось цю спроможність, е, стримуючи противника і знищуючи його навіть танки-мангали, з якими у нас були великі проблеми на секторі Мар'їнки. Но Михайлівки, Красногорівки. Зараз от подивіться з цього ж відео Держприкордонслужби. Видно, наскільки витончено, я зроблю навіть стоп кадр. Якби не був обварений танк з усіх сторін, все рівно в ньому знайдеться якась шпарина, і цю шпарину, безсумнівно, зайде в півдрон і зробить йому критичних пошкоджень. Якщо не буде цієї шпарини, то зайде другий, то одним дроном зроблена буде шпарина, а другий зайде і знищить повністю відповідно ось так танк. Прямісінько лузу так би мовити, падає в півідрон і призводить. Ходить до ось такого загоряння і детонації відповідно боєкомплекту в танку. Та сама історія, та сама картина на тому ж такий бахмутському напрямку. Бійцями 93 ї бригади було продемонстровано. Ось ще раз повернуся на початок. Повністю обварний з усіх сторін танк, танк Сарай, танк Мангал, танк що там ще черепаха його називають. В нього літає Півдрон, і гайки йому наступають. Моментально тому вже знайшли ці ключики. Е, наші бійці як підступатися до е, танків мангалів. Це вже перестало бути певною конкурентною перевагою е, росіян. Хоча ще донедавна вона такою була. Але звісно, тут е, грає важливе значення мінування, тому що для того, аби танк зупинити, потрібно замінувати територію, аби він е, був знерухомлений Бо по рухомому танку ось так і працювати супроточно як від дрону і знайти шпарину надзвичайно складно. А по з нерухомленому танку це задача стає набагато легшою. Ну і ще по Кліщівці. Декілька слів. Тут у нас е, зустрічні бої тривають в Кліщівці, е, складні серйозні бої, які полягають у тому, що росіяни перерізають нашу логістику, наші шляхи до відступу та евакуації насамперед поранених е, наші ж бійці натомість перерізають. В принципі можливості Росіян заходити до Кліщівки, саме тому, од дійшовши до центру цього села, росіяни і загальмували і зупинилися на них, тому що бояться далі потрапити у такий смертоносний вогневий мішок, який готові створити тут наші бійці для противника. Приблизно ось така ситуація відносного паритету і перерізання логістики тилової логістики одне одному сіті бої, що відбуваються в кліщівці, але ситуація тут направду що надзвичайно надзвичайно. Звичайно, гостра, якою вона є на без виключення усіх ділянках фронту. Ось така у нас друзі ситуація на фронті. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, поставте подобайки до цього відео. На все добре та до нових зустрічей.